Дитина на велосипеді під колесами 51-ї маршрутки. Аварія трапилася сьогодні приблизно о 16-й поблизу оперного театру у Львові. Дитину ушпиталили до дитячої лікарні Святого Миколая у важкому стані. Під колеса маршрутки потрапив 11-річний хлопчик. Зі слів очевидців, дитину збили на пішохідному переході. Він разом з велосипедом опинився під маршруткою. Витягувати його допомагали перехожі. Водій автобуса від камери втікає та коментувати не хоче. Не буду я нічого давати, ніяких інтерв'ю. Ви бачили, що дитина виїжджає? Ні, не бачу. На інцидент вже відреагували у Львівській міській раді. За кермом автобуса перебував 60-річний водій із 20-літнім стажем роботи. Як пояснили у департаменті мобільності і зв'язку Львівської міської ради, на момент ДТП світлофори на цій локації не працювали через вимкнення електроенергії. З офіційного сайту Львівської міської ради. Хлопчика ушпиталили до дитячої лікарні Святого Миколая. Спочатку він перебував у реанімації, згодом його забрали в операційну. Медики кажуть, стан дитини вкрай важкий. Хто винен у ДТП та яким буде покарання, правоохоронці ще з'ясовують.